Наркомафія по-уманськи. Незаконний бізнес на території всієї області налагодила родина із трьох жінок. Найменший з них – 25 років, найстарший – 57. Саме вона курувала всіма оборудками. Жінка налагоджувала поставки наркотичних засобів, шукала клієнтів та розподіляла кошти між членами групування. Це з'ясували оперативники у ході перевірки. Протягом тривалого часу міліціонери спостерігали за діяльністю наркоторговців та збирали необхідну доказову базу. Потім спланували спецоперацію із затримання зловмисників. У їхньому помешканні знайшли наркотичні засоби та гроші від їх продажу. За все заподіяне жінки можуть втратити все майно та потрапити за грати на 10 років. За даним фактом проводиться розслідування за статтею 307 «Збут наркотичних засобів». Слідство триває.